Мир этому дому! Погода на дворі розлютувалася. Сурова зима буде нинче в этом году. Снігу наваліло ні пішому, ні конному, ні пройти. Поки прийшла, всі ноги стоптала. Сурова зима. Господи, прийми за лікарство. Не густо перед праздниками то. Ну, чем Бог послал то. Славьте Господи. Лютая зима. Мир этому дому. О!